Справа мужніх і сильних духом. У Запоріжжі стартував щорічний обласний етап змагань з пожежно-прикладного спорту, який виявить найкращих серед рятувальників регіону. Цього року за першість змагаються 16 найсильніших команд області, серед яких спортсмени пожежно-рятувальних частин Запоріжжя, збірні Мелітополя, Бердянська та Енергодару. Наше підрозділення на протяжении года готовились, щоб показати своє вміння, свій професіоналізм на спортивних площадках, щоб відточити ще ті моменти, які ежедневно вони применяють в своїй бойовій роботі, і тут продемонструвати, хто з них все-таки найкращий, хто найкраще це може зробити і виконати. Конкурс проходитиме два дні. У перший день команди беруть участь у трьох змаганнях – 100-метрова смуга з перешкодами, підйом по штурмовій драбині у вікно 4-го поверху навчальної башти та пожежна естафета, яка складається із 4 етапів по 100 метрів кожен. Дані нормативи покращують підготовку наших рятівників під час виконання реальної роботи, під час виконання завдань за призначенням. Учасники кажуть, найголовніше у конкурсі – фізична підготовка, яка є базовою для професійного рятувальника. Это как бы основной пункт этой работы. Без этого ничего не будет, ничего не получится. Никакие там умственные, ничего вот этого вот. Но оно не поможет просто в нашей работе, как бы там, ну, 99% это физнагрузки. Змагальна частина підвищує вправність і майстерність хлопців, які завжди готові боротися за людське життя. В первую очередь она поддерживает как бы, ну, боевой дух, физическое состояние организма. Ну и сплоченность. У нас получается один караул бегает, мы командой вместе все время ездим и бегаем, занимаемся. Как бы небольшой бонус для нас это все. Ну, бег, спорт. Практически все этапы соревнований используются на практической деятельности. Такие как штурмовая лестница, трехколенная лестница, ну и все остальные. И также соревнования укрепляют уровень физической подготовки пожарных. Після подолання трьох етапів першого дня змагань проміжним лідером став колектив із «Енергодару». Минулорічні тріумфатори змагань та безсумнівні фаворити конкурсу. Спортсмен Олександр каже, етапи конкурсу – це те, чим рятувальники займаються на кожному бойовому чергуванні. Різниця полягає лише в тому, що нагорода за перемогу в спорті – матеріальна цінність, в реальному світі – збережене людське життя. Конечно, тяжелее выезд, потому что ты, во-первых, не знаешь, куда ты едешь, какая ситуация. Одна одинаковая ситуация, даже по спорту можно все предугадать. Та же одна попытка, вторая, в пожаре второй попытки или в тушении ничего не будет. Одна будет у тебя направляющая, пошел, сделал, не сделал, кто-то пострадал. Наступного дня спортсмены проходитимуть ще два етапи. Підйом по висувній драбині та бойове розгортання, яке є однією з найвидовищніших частин змагання. По завершенні найкращі отримують кубки та цінні призи. Але найголовніше, кажуть, відчути дух суперництва та перевірити свої сили у чесній боротьбі.